На прийом до міського голови прийшла мешканка міста Ірина Федорова. У будинку, де вона проживає, встановили тепловий лічильник. Проте тепер постало питання утеплення під'їздів. У нас в під'їзді рам немає, у нас гвоздики і стоять стекла. У нас неутеплені труби за все життя будинку. Вони як потрібно, то де наше тепло, то кому ми платимо, де наша державна програма. І мені розказують, що це у розрахунковий тариф не входить. Анатолій Федорчук зауважив, що якщо мешканців будинку не влаштовує робота ЖЕКу, то можливий варіант відмови від його послуг. А відтак містяни зможуть самостійно розподіляти фінанси на роботи, які, на їхню думку, є необхідними. Таких питань не виникало, відмовлятися від послуг ЖЕКу і все. Це єдиний правильний буде варіант. З приводу вікон у вас вже тут чітко написано. Ми вікна ставимо за рахунок того, що ми орендну плату беремо комунального майна. І 30% спрямовуємо саме не на зарплату, а на те, щоб вони щось могли зробити в якомусь будинку. Оце ті кошти. На жаль, їх не вистачає на всі. І ми цю програму написали, ми будемо виділяти. Все буде залежати ще плюс від того, які будуть кошти. Як буде виконуватися бюджет на 2016 рік. Також на прийом до міського голови прийшли мешканці будинку по вулиці Франка, 7. Нещодавно вони вже зверталися з проханням встановити навіс у під'їзді. Проте, за словами містян, роботи виконані неналежним чином. Оце так, отакий зробили ремонт. Поставили козирок, панеля, яка кришиться, ширше, отакесенький козирок прицепили. І навіть не зашили по бокам. Час вітер зірве і травмує жильців, і дітей так само. Міський голова зателефонував до директора комунального підприємства ЖЕК-1 Володимира Вашкулата, аби той у свою чергу звернув увагу на дане питання та таки навіс було приведено в нормальний стан. Проте містяни також нарікають на несправну роботу каналізації у багатоповерхівці. Приїхав ЖЕК, от качали, вони викачку зробили, воно трохи втало. Оті всі чисто кучі пооставалися, і якраз прийшла міська рада провіряти. Виїхали жильці, вийшли жильці, жильці кажуть, тут треба робити, бо постійно нас заливає, сморід страшний. Мені дають відповіді, що не виявлено. Так отака труба, що проходить, де каналізаційні стоки проходять. Діаметр малий. Діаметр дуже малий. Вона за 30 років дому вже вона і струхла. А тепер там треба просто відкопати і замінити трубу. Міський голова доручив Володимиру Вашкулату звернути увагу на це питання. До будинку містян було відправлено бригаду, аби вивчити та за можливості вирішити ці проблеми. Також на прийом до Анатолія Федорчука прийшла мешканка міста Світлана Сахно з колективним зверненням щодо заміни вікон у будинку по вулиці Лютнева, 16. Заміна вікон, ми і тоді говорили, і зараз я буду говорити те саме, що будемо програму виділяти кошти і міняти вікна. Це буде однозначно. А який буде бюджет на слідуючий рік, ми не знаємо. Я приїхав з Верховної Ради і дуже розчарований, тому що ми втратимо десь мінімум мільйонів 25-30 мільйонів на слідуючий рік, якщо це зараз приймуть ті редакції, які зараз опублікувала на сайті Міністерства фінансів України. Тільки від акцизного збору ми втрачаємо 12 мільйонів. Тому що зараз вам сказати, наприклад, що ми там зробимо в першому кварталі 2016 року, я не хочу обманювати. Але ця політика буде залишатися, тому що це наше тепло, наші гроші, міняти вікна, ставити лічильники. Звернулися до Анатолія Федорчука представники громадської організації захисту прав тварин «Артемон». Наразі виникло питання щодо розташування притулку. Інформація така, вони на чужій території знаходяться, і ця територія куплена другими людьми, і зараз їх просять звідти. Або на якийсь короткий час їх залишають, ну, ви розумієте, але просять перенести всі будівлі, всі на другу. Нема кому цього зробити взагалі. Анатолій Федорчук розповів, що у перспективі в нашому місті можливе будівництво притулку для тварин. Ви знаєте, що ми три рази виносили питання на сесію, і три рази воно не підтримано було депутатами. Зараз ми на цю сесію не встигнемо зробити, а в січні місяці ми винесемо питання, щоб все-таки виділити земельну ділянку для організації притулку. Тобто ми і гроші закладаємо певні для цього. Я абсолютно ваш є прихильником у цьому плані, тобто мене переконувати не треба. Щосереди на особистому прийомі міського голови мешканці Борисполя отримують корисну інформацію та поради щодо вирішення складних питань. Тетяна Поминальна, Віталій Назаркевич, новини, телеканал «Бориспіль».